Сьогодні близько 5 години ранку Євромайдан припинив своє існування через атаку «Беркуту». Як стверджує речниця МВС у Києві Ольга Білик, Євромайдан припинив своє існування через встановлення ялинки. Вже подзвонили зранку, мені сказали, що Майдан розігнали, ми приїхали сюди і почали організовувати львівських людей, щоб відправити в першу чергу на Львів дівчат, старших людей і дітей, ну, хто до 18. Попри заборону влади знаходитися на Євромайдані, люди все-таки продовжують сходитися сюди та намагаються розмовляти з беркутівцями. Проте поки ці хлопці не зворушні. Вони так, ми дзвонимо в міліцію, ми шукаємо. От зараз мене, прошу, будь ласка, я вам зараз прочитаю, хто пропав. Вам цікаво, що дзвонять батьки і питають, де їх діти? Зараз я вам зачитаю, будь ласка. Значить, так, пропали студенти ЛНУ Франка, Гелетій Данило, Стасюк Олександр. Так, далі. Чи не могли би ви сказати, чи є у вас там Інна Григорян? Вона була вночі на Майдані, її мама не може до неї дозвонитись і дуже переживає. Я знаю, що нардепи ними поїхали займатися. Тобто це вже питання вирішується? Ну, пробують вони вирішити. Я не знаю, чи вирішується, але вони пробують його вирішити. Возвращався Хрещатиком, я рядом живу, і там на Хрещатику я ввів обічне таксі. Я подумав собі, зовні таксі далі, посмотрю, що як там студенти пають і так, як обічно. Ну, я, коли заходжу на Майдан, то вже, мабуть, вже було після цієї пацифікації самого Майдана, і вони вибіжали і ганяли за людьми, які вибіжали з Майдану. І так і за мною теж. Побиття, звіряче побиття студентів і всіх небайдужих, хто там був. Побиття дівчат, побиття бабусь, літніх людей, студентів. Головна наша дія була захистити наших дівчат, тому що вони попали в таку пастку, там так вийшло, що вони опинились затиснуті між нами і беркутами. На Майдані і вони почали їх просто гамселити. Мирне зібрання. Похилі, люди похилого віку, жінки, дівчата, працівники МНС. Тобто там під роздачу потрапили усі. Ми невеличкими групами відступали, збиралися, йшли ми на Софіївську площу. І вже потім, ну, я поїхав у лікарню, не знаю, що тут відбувалося. Я так розумію, тут люди почали кучкуватися 6-ї години і аж до зараз. Я поїхав у лікарню, от, зашив себе, перебінтувався і от повернувся сюди. Після нічного нападу «Беркуту» на Майдан всі прихильники та активісти євроінтеграції зібралися біля Михайлівського собору. Даний час активісти наголошують на тому, аби бути організованими та не вестись на провокації. В даний момент всі люди, які зібралися тут, співають національний гімн України. Люди продовжують збиратися на площі поблизу Михайлівського собору. Зокрема, нещодавно сюди приїжджали посли європейських країн. Зокрема, це Ян Томбінський, посол Європейського Союзу в Україні, який ствердив, він розуміє український народ, проте допомогти нічим не може. Що відбулося насилля, то ми вже знаємо. Так же це ясно, що це неможливо, недопустимо. А зараз треба ще попросити усе такі, які зараз відповідні за цю ситуацію, щоб це не повторювалося. Для того, аби допомогти цим людям, які залишилися без будь-яких засобів для існування, ви можете принести теплі речі та їду. Я дуже вдячна цим людям, які настоятелі цієї церкви, що вони дали притулок для народу, який стоїть за своє життя. Пусть їх Бог благословить. Пусть дасть їм розуму, пусть укріпить, щоб це було, щоб це дійсно це було дуже ярко виражено на Україні. Це прекрасно, коли один одного підтримують. Люди все одно мають право на мирний протест, і вони будуть користуватися своїм правом, незважаючи на залякування, незважаючи на заборони.